Далі поговоримо про догляд. І непростий, Ангеліна. Непростий догляд. Будемо говорити про догляд за різними типами волосся. Отже, чи знала ти, що стрижка абсолютно ніяким чином не впливає на ріст волосся? Так, стоп. Це перший факт. Ні-ні-ні. Бачиш, я тебе сьогодні буду дивувати. Другий факт. Завдяки одній волосині, вчені можуть визначити регіон, у якому проживає людина, і вік людини. Ого! Неочікувано, правда? Слухай, Максиме, ти мене сьогодні дивуєш, і, до речі, знаєш, ти спростував зараз всі ці міфи, які розповідала бабуся, що не можна стригтися, бо волосся не відросте. Так, ну а чим нас далі буде дивувати наша колега Наталія Чінталян, давайте разом дивитися в сюжеті. Я вже чекаю. Волосся – це не просто захист шкіри людини, це є сила та краса. Незалежно від статі та віку, здорове волосся завжди залишається у пріоритеті. Інтернет, бабусині поради, новинки в магазинах, секретів здорового волосся існує дуже багато. Та найголовніше – це правильне харчування, належний догляд. Хороші, качественні шампуні, маски, це вітаміни, це своєвременно робити пілінги кожи голови, тому що зчищає роговівший слой накоплення кожного сікума, да, ми дозволяємо волосу і кожи голови дишати. Відповідно, волосся та шкіра отримують корисні поживні речовини. Звісно, що догляд за різним типом волосся суттєво відрізняється. Наприклад, якщо у вас кудряве волосся, то вам обов'язково треба контролювати рівень вологи та ліпідів. Власники ж прямого волосся мають більш простий догляд. Достатньо користуватися шампунем, кондиціонером, бальзамом, маски. После сушки волос можно использовать масла и флюиды. Они запаивают кончики, и волос кажется здоровым. Класичні салонні процедури СПА. Все це, безумовно, робить волосся красивим та здоровим. Але щоб визначити, яка саме методика підходить цій або й іншій людині, майстер проводить дерматоскопію. Структури полотна, кутикулярного слоя, да? Исходя из того, что мы видим, я уже назначаю какой-то правильный уход, терапию, что-либо. Зараз майстер показує, як саме проводять процедури по догляду за прямим волоссям. Перший етап – це ензимний пілінг. З ним, до речі, треба бути дуже обережними. Доглядати за волоссям – це не просто мити його шампунем і іншими засобами. Обов'язковою процедурою перед миттям волосся є масаж шкіри голови. Адже сприяє кращому кровопостачанню і, відповідно, швидкому відновленню волосся. Тримаємо волосся спокою деякий час, а далі все це змиваємо. Наступним етапом готуємо спеціальну суміш з кокосової маски, масел, мінеральних речовин та протеїнів шовку. І, власне, наносимо її на волосся. Варто відмітити, що підбираючи засоби по догляду за волоссям, тільки для підтримки краси свого волосся людина може спиратися на індивідуальні поради спеціалістів. Якщо пацієнта вже на початковому етапі турбують людину, дівчину, чоловіка, турбують такі скарги, як лупа, підвищена чутливість шкіри і волосистої частини голови, випадіння волосся або надмірна кількість сальних виділень на поверхні шкіри волосистої частини голови, то будь-який підбір препаратів повинен здійснюватися лише після початкового первинного огляду з діагностичною метою у фахівця. Для цього, до речі, розробили сучасний інноваційний оптичний прилад під назвою «Фотофайндер», який у цифровому режимі дозволяє з точністю до півмікрона встановити особливості як стану волосяного стержня, так і шкіри голови. Повернемось до наших процедур. Волосся повністю змащене коктейлем-маскою. Відправляємо на прогрівання. І далі по завершенню процедури все це змиваємо та сушимо феном. У кінцевому результаті отримуємо зволожене та шовковисте волосся. Догляд за станом здоров'я кудрявого волосся трохи складніший, але не менш приємний. Я обрала більш простий варіант – не лікування, а підтримку форми та краси волосся. Після миття мені нанесли спеціальний гель-мус і одразу ж почали сушити феном, але не звичайним. Це фен з дифузором, який сушить і робить круті завитки. Такий ефект мені дуже сподобався – ефект мокрого волосся, природних завитків. У чоловіків набагато все простіше, але все одно волосся потребує зволоження та очистки. Саме тому експерти рекомендують використовувати шампуні з ментолом. Єдиного правила для миття волосся не існує, адже все залежить від особливостей вашого волосся. Але найголовніше, що ви повинні запам'ятати, це не економити на косметичних засобах і слідкувати за станом шкіри голови. Наталія Чінталян, Правда тут лайф. We'll be right back.
Хочеться сказати дякую вам за перегляд цього відео, що обираєте саме наш YouTube-канал і нашу інформацію. І ми обов'язково будемо раді ділитися з вами нею і надалі. Обов'язково підписатися на наш YouTube-канал, поставити палець догори, написати приємний коментар та увімкнути отой самий дзвіночок.